у 2014 році у квітні урядом Яценюка було підписано концепцію реформи місцевого самоврядування. Згодом першим кроком був закон про добровільне об'єднання громад. І за два роки на сьогодні в Україні створено 367 об'єднаних громад. Та неправда, і ті побрехеньки, які розповсюджуються сьогодні з екранів опозиційним блоком і батьківщиною, є відвертою спробою зупинити реформу. Ту реформу, яка принесла на сьогодні громадам нові можливості. Про успіхи можна говорити багато. Скажу коротко. Перше, в Україні ми можемо говорити про профіцит місцевих бюджетів. Це вперше за 25 років. На кінець 2016 року 10 мільярдів на депозитах – це місцеві доходи. Доходи місцевих громад, які об'єдналися тільки за один рік, зросли в 7 разів з урахуванням трансфертів з державного бюджету, а власні доходи – втричі. Це означає, що відбувається переформатування місцевого самоврядування, відбувається формування базового рівня місцевого самоврядування і відбувається оновлення місцевих рад. В парламенті на цьому тижні відбувається дискусія щодо проєктів, які спроможні і покликані продовжити реформу. Це 5520, який, на жаль, вчора навіть не був включений в порядок денний. І, на жаль, батьківщина не дала жодного голосу, так як само і опозиційний блок. Так само, це послідовна їхня позиція, вони жодного разу не голосували за жоден децентралізаційний проєкт. І це прикро, тому що з екранів вони говорять про підтримку народу. А справжньої підтримки, натиснувши зелену кнопку, ми не бачимо. 5520 – це той законопроект, який дає можливість громадам об'єднатися добровільно, які хотіли об'єднатися в межах різних районів. Минулого року Центральна виборча комісія не знайшла можливості і правових підстав 31 такій громаді призначити перші вибори. І це не дивлячись на те, що роз'яснення нашого профільного комітету було таким. Немає підстав відмовляти таким громадам. Бути в опозиції до коаліції ще можна зрозуміти, але бути в опозиції до власного народу – це неприпустимо. Ми звертаємось до колег і просимо підтримати місцеве самоврядування. Ми наполягаємо на тому, що місцеве самоврядування – це запорука сильної, незалежної, унітарної держави. Народний фронт є послідовним в продовженні реформи децентралізації. Сильна громада – сильна держава.